Селфі ціною в здоров'я. Двоє підлітків на Миколаївщині для розваги та гарного кадру полізли на 30-метрову електроопору високої напруги. Під час підйому одного з хлопців вдарило струмом. Він втратив рівновагу. Від падіння його врятувала металева конструкція, за яку він зачепився. Допомогти намагався другий хлопець, та марно. Необачних юнаків помітили раптові перехожі. Вони викликали поліцію та рятувальників. Після знеструмлення опори дитину з висоти зняли працівники ДСНС та передали медикам. Один із хлопців не постраждав, а от іншого у вкрай тяжкому стані доправили в реанімацію. Батькам школярів висунули звинувачення у невиконанні прямих обов'язків.